втрачає і сюди виходить на сцену. Чому він їх не підтримується? Чому? Коли він сюди виходив, він обіцяв, що підтримає народ. А коли дійшло до діла, то та обіцянка просто залишилася пустою, пустою обіцянкою. І нічого з того, що він тут говорив, не було дотримано. Те, що він підтримує законопроект 4895. Він просто таки набрехав. Прийшов сюди і нагло набрехав людям. А люди повірили. Чого ми тут всі зібрались? А тому, що депутати, які є власниками банків, зараз ведуть війну на Сході, які розпочали громадянську війну. Чому Центральна Рада Сотень Майдану, Координаційна Рада сьогодні вимагає разом з вами миру в Україні через введення військового стану на Сході? Тому що вони відмивають гроші. Де головні терористи? Тут, в Верховній Раді. Це вони спонсорують нашими грошима. Ми сьогодні, війна зайшла в кожну домівку через кишені наших сімей. Ми жінки, ми звикли доглядати за собою. І нам хочеться також мати, помимо кредиту, мати засоби. Граємо так само і відставки Авакова, який прикриває ці всі схеми, які не розслідують.